Боже, дякую тобі за цей час, дякую тобі за те, що ти посеред нас. Я прошу тебе, щоб ти благословив слово, ти наповнював нас радістю, своїм Духом Святим, щоб ти сіяв це насіння в наше серце, і воно проростало. І ми ще раз вдячні тобі за все. Во ім'я Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, дякую, група прославлення, дякую кожному, хто є зараз на цьому місці, всім, хто дивиться нас в онлайн, або ви будете дивитися це служіння у запису. Як чудово взагалі стояти тут і дивитися, спостерігати за Церквою Божою. Наскільки ж класні і чудові люди у нас в церкві. Амінь. І давайте просто повернемося один до одного і скажемо: ти чудова людина. І одразу у всіх настрій трошечки піднявся. І дійсно, ми всі чудові люди, ми всі діти Божі, і це прекрасно. Сьогодні я хотів би поговорити на одну цікаву тему. Я думаю, що кожен з нас хотів би жити у достатку. Хотів би жити у достатку? Амінь. Мати крепке здоров'я, особливо сьогодні. Амінь. Значить, мати вірних друзів. Амінь. Прекрасну сім'ю. Амінь. Щось наостаннє вже всі здаються. Але знаєте, ми можемо набагато швидше здогадатися, як нам все це зруйнувати. Як зруйнувати наше здоров'я, зруйнувати нашу сім'ю, зруйнувати, не знаю, нашу роботу, нашу фінансову сферу. Якщо ми так трошечки подумаємо, то ми зможемо знайти правильний шлях, щоб це зруйнувати. Правильний в кавичках. Але нам набагато складніше здогадатися до того, або взагалі зрозуміти, як це все зберегти. І часом деякі сфери нашого життя, вони можуть згасати, і навіть під натиском обставин хтось може втрачати надію, втрачати віру і опускати свої руки. То у чому ж секрет Божих благословень у нашому житті? І проповідь моя називається так: «Корінь усіх благословінь». Зараз на екрані є якраз це. І я хотів би зачитати місце слова з Біблії. В посланні до Іоанна, Євангелії від Іоанна, 15 розділ з 5 по 8 вірш написано: «Я лоза, а ви гілки, каже Ісус. Хто пробуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви нічого не можете робити. Хто не пробуватиме в мені, той буде викинутий геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо пробуватимете в мені, і мої слова пробуватимуть у вас, то що тільки побажаєте, попросите, і буде вам. Тим прославиться мій Отець, що ви принесете багато плоду, і так будете моїми учнями». Тобто ми знаємо, що цього місця Слова Божого, що Ісус є нашим джерелом. Ісус є як виноградна лоза, яка, по суті, дає нам всі благословіння, яка просто дає нам живу воду, дає нам сенс життя, дає нам надію. І саме завдяки цієї лозі ми можемо туди, так як гілочки, прищепитися, і це не говориться про укол, ми можемо просто прищепитися до Ісуса Христа, і так ми можемо черпати воду живу, яка буде наповнювати наше життя. І так і будуть наповнитись і всі наші сфери, які є у нашому житті. І отут таке цікаве питання: а як ми можемо, будучи гілками, прищепитися до лози і триматися її? І я хотів би попросити групу порядку, щоб допомогла мені з деяким реквізитом. В першу чергу у нас є така коробка, на якій написано «Божа вірність». Якби, щоб для тих, хто буквально все сприймає, коробка не є Божою вірністю, це просто ілюстрація. Але по суті це є Божа вірність, тому що Бог вірний. Якщо Він сказав, що «я є лоза», то незважаючи ні на що, як би нічого не трапилось, він завжди буде залишатися лозою. І в нас завжди є шанс прищепитися до неї і отримати Божі благословення, отримати оцю воду живу. І Бог, він вірний, і по суті у ньому ми все
черпаємо. І є у нас різні сфери нашого життя. Ну от, як на кшталт, наше здоров'я. Хто думав, що це любов? Вибачте, це наше здоров'я. Кажуть, що це сердечники, але не тільки. Це і наше фізичне здоров'я, це наше душевне здоров'я, все разом тут. І от у нас є ці сфери, є у нас оця сфера, і ми хотіли б якось її все-таки прищепити до Божого джерела, до Бога. Але як ми можемо знати, що ця сфера, вона просто бере і улітає. І що б ми не робили, як би ми не намагались, всі сфери, які ми просто хочемо, щоб Бог нам щось дав, воно не вийде, тому що воно рано чи пізно воно кудись улітає вверх. І тому для цього, для кожної сфери з нашого життя, потрібен вантаж. Те, що буде нас завжди тримати, те, що буде тримати нас як корінець, який просто вкоріниться до Божої лози і буде черпати воду живу, буде черпати благословіння у всі сфери нашого життя. Це називається вірність. Вірність – основна складова того, щоб ми прикріпились до Бога і могли укорінитися в Нього. І так у нас є все ж таки сфера життя. У нас є гроші. Вибачте, що не гривня, просто всім більше подобаються долари. Точніше, це така фінансова сфера. У нас є сфера того ж самого здоров'я. Я просто вибрав такі основні чотири сфери, які в нас є. Сфера відносин. І тут є сім'я, друзі, близькі, родина і все, що є. І остання наша сфера – це, та намальована Біблія, якщо що, це наша віра. Це може бути віра особиста, це може бути служіння. Все, що пов'язане з вірою в Бога, по суті, оце і є наша четверта сфера. Для того, щоб ми їх всіх тримали, ви можете бачити, що на кожному з них є такий вантажик. І, по суті, зараз, коли ми вірні Богу, коли ми повністю йому довіряємось, то тільки так ми можемо втриматись. І джерело Боже через нашу вірність починає попадати у кожну сферу нашого життя. І як це відбувається в реальному житті? Кожна сфера, вона повинна черпати силу Божу. Тобто фундамент кожної сфери у нас має бути Бог. А значить, що у всіх сферах ми маємо діяти згідно Слова Божого та щирих відносин з Ним. Тобто, наш фундамент – це Бог, і діяти ми маємо відповідно до Слова Божого і щирих відносин з Ісусом. І тоді ми зможемо тримати нашу віру, щоб кожна сфера – вона була наповнена Богом. І все це неможливо без нашої вірності. Сьогодні я хотів поділитися трьома відкриттями, які я отримав стосовно вірності. Вірності стосовно кожної із сфер. Неважливо, яка б вона не була. Сьогодні ми будемо з вами говорити саме про вірність. І перше відкриття, яким я хотів би з вами поділитися – вірність важливіша за видимий успіх. Я думаю, в залі є люди, які вірні Богу. Вірні Богу вже дуже довгий період часу. Можливо, ви не так давно з Богом, але ви все рівно проходите якісь життєві обставини, і ви все рівно залишаєтесь вірним. Вірним в тій чи іншій сфері. Проте не завжди наш успіх в наших сферах буває таким очевидним. І в Слові Божому в Марка 4 розділ з 30 по 32 вірш сказано. І сказав, до чого уподібнимо царство Боже, чи якою притчею пояснимо його? Воно як гірчичне зерно, яке коли сіється в землю, є найменшим з усього насіння на землі. А коли посіється, виростає і стає найбільшим з усіх городніх рослин і пускає великі гілки, так що в її тіні можуть гніздитися пташки небесні. Можливо, зараз ти вірний до останнього. Можливо, ти стараєшся, ти от тримаєшся Бога з усіх сил. Але ти не бачиш результатів у своєму житті. Ти зараз поки що не бачиш якихось таких плодів, які були б очевидними в твоєму житті.
Проте я хотів би сказати, щоб ми завжди пам'ятали, що Царство Боже, воно подібно до маленького гірчичного зерна, яке проростає у велике дерево. Нашу вірність ми можемо сіяти поступово маленьким зерном, дуже маленьким, у різних сферах. Але знайте, що рано чи пізно це зерно проросте і буде великим дерево, і великим, і плодовитим для нас. І тоді ми побачимо, наскільки сильний Бог, наскільки сильне Його Слово, і як воно діє в нашому житті. Вірність полягає не в тому, щоб отримати якийсь швидкий результат, а в тому, щоб продовжувати сіяти насіння. Вірність завжди приносить результат, проте тільки сам Бог знає, коли він буде. Я знаю, що ми зараз живемо в такий час, коли нам дуже хочеться всього швидкого. Якось нещодавно до мене підійшла одна людина і каже, я хочу допомогти в IT-сфері стосовно церкви, допомагати, я можу все зробити, я програміст, і все буде, я все зроблю. Я кажу, а можна оце зробити? Каже, да легко, я зроблю, взагалі, можу. Кажу, а це можна зробити? Каже, да і це я можу зробити. Я кажу, о, тоді нам треба отака-то спеціальна програма. Він каже, легко, я сам її зроблю, але через 20 років. І я йому кажу, ну я не готовий чекати 20 років. Я не знаю, чи я доживу через 20 років. Мені вже буде майже 50 через 20 років. І якби я хочу трошечки швидкого результату. І так само ми живемо зараз у такому світі, де всі хочуть швидкого результату. Хочуть так само, як, не знаю, ті ж самі контори, ігрові, на що вони постійно людей зазивають, вклади зараз 1 гривню і станеш мільярдером. І чомусь у людини пропадає потім і гроші, і квартира, і все інше. Але все рівно ми хочемо швидкого результату. Проте у Бога немає часу. І його результат не залежить від того, скільки пройшло секунд у нашому житті, скільки пройшло днів, скільки пройшло навіть років. У Бога все тримається під своїм контролем. І деякі плоди ми зможемо побачити ще при житті. Ми побачимо, як це діяло в нашому житті тут. Проте набагато більші плоди ти можеш побачити тоді, коли опинишся на небесах. І сам Ісус покаже тобі, як проросло твоє зернятко і які плоди воно проросло. Тому знаєте, що на небі Бог кожному побачить, покаже, який плід приніс те насіння, яке було посіяне. У 1800-х роках в Шотландії Рада старішин прийшла до одного пристарілого пастора. І вона сказала, що ми якби вже відчуваємо, що якби вже тут і час підходить, треба вже готувати заміну, треба тебе змінювати. Каже, бо у тебе за останній рік була тільки одна спасенна людина. Тільки одна покаялась в твоїй церкві. І це був хлопчик. Хлопчик, якому було 9 років, хлопчика звали Роберт. Можна на екрані першу фотографію. Роберт Моффат. Пастор прийняв його, коли він тільки покаявся, пастор прийняв його до себе додому, тому що батьки були доволі бідними, і вони не завжди могли утримувати свого сина, тому що просто не вистачало коштів. І цей пастор його взяв до своєї сім'ї, разом з тим, щоб допомагати йому, виховувати. І вони дуже сильно за оцей рік, вони дуже сильно здружилися. І пастор, він заклав йому основне. Він посіяв йому насіння любові до Слова Божого і Божих заповідей. Але пастора таки зняли, і все ж таки хлопчина і пастор, вони були розділені. Більше їхнє життя ніколи не перетиналося. Через приблизно 20 років хлопчина став вченим і переклав Біблію на декілька мов. Роберт Моффат став авторитетним в очах королівства Великої Британії. І він був такий відомий, як батько місії. Тобто його була основна задача, з чого почалося його служіння, те, що він їздив до Африки для того, щоб проповідувати Євангеліє. І він започаткував дуже багато місій з цим. І одного разу, виступаючи в англійському університеті, він сказав таку фразу. «На півночі Африки є країна, де ніколи не чули про Євангеліє. Я бачив дим тисячі поселень, де ніколи не чули про Євангеліє.
комусь потрібно туди піти. В аудиторії сидів студент на другому ряду справа, десь отам, якщо дивитися по нашим міркам, і він сказав собі: «Я буду тією людиною». Це насіння, яке сказав Роберт, посіялось в його серце. І це був Девід Лівінгстон. Можна наступна фотографія? Я думаю, що якщо ви гарно навчалися приблизно у 7 класі, ви маєте знати, хто такий Девід Лівінгстон. Він зробив дуже великий вклад у свій час в географію, тому що він відкрив і зробив таку одну з перших карт Центральної і Південної Африки. Він був дуже популярний серед африканського населення, тому що він туди прийшов для того, щоб нести Євангеліє. І він був проти рабства, він був проти дискримінації, він виступав за волю, за незалежність. І цим самим він і проповідував Слово Боже у кожне з поселень. Він присвятив все своє життя для того, щоб бути там, в Африці. І навіть то, що він зробив дуже великий вклад, вважається, що не було людини до і після, кого так поважали б в Африці. Коли він помер, королівство, також дуже сильне королівство Великобританії, дуже сильно його поважало, і вони хотіли забрати його тіло в Англію для того, щоб там поховати. Проте африканці сказали, що ні, ми хочемо, щоб він залишився тут. Тому що він поклав своє життя, він поклав своє серце за нас, для того, щоб нам проповідувати Євангеліє, за те, щоб ми тут мали класне життя. І вони хотіли, щоб залишилось. Ну, так трапилось історично, що в королівства більше вповноважень, більше можливостей, і вони все ж таки вирішили про повернення тіла назад до Англії. І в ніч, перед тим, як мали відправляти тіло, двоє чоловіків, які покаялись в результаті того, як він проповідує Євангеліє, вони пробрались в ту кімнату, де був його вже труп, і вони вирізали його серце. Хтось каже: о, живодьорство. Але забрали, ніхто цього сильно і не помітив, забрали це тіло в Англію, і його поховали на дуже престижному кладовищі. І так трапилось, що тіло, воно залишилось в Англії, а серце в Африці. І його поховали з честю, його серце, тому що він присвятив усе своє життя для цього. Багато людей вважало старого пастора в Шотландії, з якого почалась вся ця історія. Вони вважали його невдахою, тому що він, по суті, в нього не було якогось дуже великого плоду. Але вони так і не дізналися, як вплинула його вірність маленькому хлопчику на тисячі майбутніх місіонерів і на десятки тисяч спасенних душ в Африці. Ніхто не міг цього побачити і ніхто не міг знати. Но насінинка, яка була посіяна через вірність, вірність Богу, він заохотив Роберта Моффата спочатку піти першим шляхом, потім Девід Лівінгстон. І зараз ми маємо велике пробудження в самій Африці. Християнство, яке є зараз в Африці, заслуговується завдяки цим людям. І один пастор сказав: не так важливо, чого ти досяг у житті, а як те, чому ти дав поштовх. І якщо ти зараз не маєш якогось видимого успіху, все рівно залишайся вірним Богу. Залишайся вірним в будь-якій сфері, яка у тебе є. Бо ти не завжди можеш знати, як Бог працює через твою вірність. Бо посіяна насінина може прорости у велике плідне дерево, яке ми вже побачимо на небесах. Тому не опускай руки, ти ще побачиш плоди своєї вірності. Я можу почути ваше амінь? Друге відкриття, з яким я хотів би поділитися з вами, воно звучить так. Все, що ми маємо на землі, не наше. Все, що ми маємо, да-да-да, наші квартири, навіть наші сім'ї, наш одяг, фінанси, все, що ми маємо, не наше. І я зараз поясню, чому. Місце з Біблії у Луки, Євангелії від Луки, 16 розділ, 10 по 12 вірш написано: «Вірний у найменшому і у великому вірний, а неправедний у найменшому і у великому неправедний. Тож, якщо в неправедній мамоні ви не були вірні, хто довірить вам істинне багатство?
І якщо в чужому ви не були вірні, хто дасть вам ваше? З точки зору земного життя, все те, що ми маємо, або тим володіємо, чим не володіємо на землі, це наше. Проте з точки зору вічності, це все чуже. Ми з вами тут тільки гості. Ми, як прийшли нагими, такими ж і підемо звідси. Ми нічого, що маємо тут на землі, ми не можемо з собою забрати. І так як ми тільки гості, все, що у нас є, це те, що Бог довірив нам. Да, можливо, це не наше, але як написано в Слові Божому, що Бог, Він це доручив нам, для того, щоб ми були вірні у найменшому, і тоді Бог нас поставить над більшим. Для того, щоб ми були вірні у чужому, те, що Бог нам довірив, це, по суті, все Боже. Бог створив цю землю, Бог створив людей, які є разом з нами. Бог це все нам дав. І тільки коли ми будемо вірні в чужому, в Божому, тоді Бог нам дасть наше на небесах. І доки б'ється наше серце, ми відповідальні перед Богом за те, що Він нам довірив. Але найбільша проблема виникає тоді, коли ми прив'язуємось не до Бога і до Його вічних цінностей, а до сфер, які Бог нам доручив. Можливо, це вам знайомо, коли люди прикипають до грошей, люди прикипають до сім'ї, до своїх дітей, люди прикипають до якоїсь професії, і вони вже так прилипли до того, що їх починає трошечки вже відділяти. Їхня вірність починає слабшати, і може прям трапиться так, як і з тою кулькою, яка там зараз у нас під куполом висить, може нас відірвати. І цим самим ми, по суті, Богу перечимо і кажемо, Боже, ні, те, що ти нам дав, це вже не твоє, це вже моє. І тут таке величезне я всередині нас починає з Богом сперечатись. От я це зробив, от цими руками, я цього досягнув. От Боже, ну як ти можеш мені сказати, що я маю віддати все своє багатство? Як пам'ятаєте, до нього прийшов багач, до Ісуса, і сказав, що мені зробити? Я заповіді виконую. А Ісус йому каже, а віддай своє багатство. І тоді він засумував і пішов геть, тому що знав, що від серця свого він не може оце відліпити. Бо, як каже Слово Боже, де скарб ваший, там і серце ваше. І коли настане час, є одна річ, яка нас відділить своє і чуже. І це буде смерть. Коли смерть постукає до нас, коли наше життя вже обірветься, от тоді все, що чуже, воно залишиться тут на землі. І ми з собою, по суті, нічого не можемо забрати. А знаєте, що ми дійсно можемо забрати ще тут з землі? Тільки одну річ. Нашу вірність Богу. От ту вірність, яку ми проявляли в наших сферах, це то, що ми до нього попадемо і предстанемо перед ним. І Бог скаже, о, ось це ти добрий і вірний раб, як було в притчі сказано. От таким ми перестанемо перед ним. Тому хай буде наша вірність завжди на першому місці по відношенню до Бога. І коли ми вже опинимось на небесах, Бог не запитає, якими успішними ми були. Він запитає те, наскільки ми були вірними. І я хотів поділитися ще одним прикладом. Дуже цікава історія відбулася у 2017 році. Можна, будь ласка, показати фотографію. Це Алі Сонко. Йому тут, я б дав би йому там років 40, ну йому насправді 62 роки. У, якщо я не помиляюсь, 2003 році був відкрився ресторан у столиці Нідерландів. І там цей ресторан, він був дуже класним, він був дуже крутим. І з самого його започаткування Алі був посудомийником. Він просто мив посуд, був добрий, був щирий і вірно виконував свою роботу. Це все, що від нього вимагалося, і він це все виконував. Його називали душою компанії. Він був дуже доброю людиною. Ну і зараз ще залишається. Як проходить 14 років? 14 років його вірної роботи. Те, що він просто віддавався. Він віддавався від щирого серця. У 2017 році власник цього ресторану,
А ще я хочу сказати, що цей ресторан отримував дві нагороди Мішлін. Якщо хтось знає, що це таке, це найвища винагорода, яка є для ресторанів. І в цих ресторанах в основному так. Все дуже смачно, всього дуже мало і дуже-дуже дорого. Оце приблизно в них такі характеристики. І вони дуже цінуються. І оцей ресторан він отримав аж дві такі нагороди. Це вважається прям дуже класно. Тобто цей ресторан, можливо, не для нас, але він дуже класний. І Алі, коли весь там час був, у 2017 році, до нього прийшов власник і сказав, так як ти був вірний весь цей час, ти вірно виконував свою роботу, ти вірно був поруч, не спізнювався, просто класно виконував свою роботу, ти став для нас просто одним цілим з нас. Я хочу дати тобі частину моєї компанії. І він віддав йому право частину права власності на ресторан. І зараз він є вже співвласником. Він не просто посудомийник, він не просто вже вірно виконує свою роботу, тому що власник йому вже подарував його долю. І так само Бог, коли ми будемо просто вірні тут на землі, прийдемо на небо, настане наш час. Я не знаю, через скільки років. Але так само, як для Алі була доручена частина ресторану, так і для кожного з нас буде доручена наша частина на небі. І це найкраща новина, яку ми можемо сьогодні почути. Тому будь вірним на землі, щоб на небесах отримати своє справжнє багатство. І третє відкриття, яке я хотів би поділитися. Маленький гріх руйнує велике життя. В Слові Божому в Івана 10 розділ з 10 по 11 вірш написано. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Я добрий пастир. Добрий пастир кладе своє життя за овець. Гріх – це дуже складна штука і дуже страшна. Коли вона попадає в будь-яку сферу нашого життя, вона починає отравляти нашу сферу. Вона починає з самої сфери, потім вона спускається, як тут по ниточці, до нашої вірності. Наша вірність починає також уже барахлить. І в кінечному результаті це починає захоплювати наші сфери життя. І в яку б сферу гріх не зайшов, він не зупиниться на одній. Він буде йти спочатку з першої, потім перекинеться на другу, потім на третю, потім на четверту. І врешті-решт ми отримаємо повністю зруйноване життя. Тому я хотів би сказати, що диявол не зупиниться, поки не забере у тебе все. Ось наскільки важливий гріх в нашому житті. Наскільки важливо його не допустити. Ось чому він настільки вбиваючий, настільки руйнуючий. Скільки сімей ми вже бачили, скільки було зруйновано, скільки було залежності від того, що просто сфери втрачалися, просто допускалися якісь мінімальні помилки, мінімальний якийсь гріх, який потім перерастав в те, що повністю з'їдало життя людини. І один з прикладів, ще один, останній такий, я хотів би привести. У 1994 році командир екіпажу взяв двох своїх дітей до кабіни пілоту. В кожному літаку є два пілота. Один вважається командиром, інший помічником. І от командир літака, командир, це є пілот, він взяв своїх двох дітей, хлопчинка і дівчинку, вони були ще малими, взяв до себе в кабіну. Проте в правилах цивільної авіації написано дуже важливий пункт, що забороняється будь-кому із сторонніх людей знаходитись під час польоту в кабіні пілотів. Заборонено всім. Неважливо, діти, дружина, там друг, не друг, мама, тата, неважливо. Там сказано, що головна задача – не допустити нікого у кабіну пілота. По суті, це як у наша сфера. Наша задача – не допустити гріх у кабіну пілота.
Я не хочу називати цих дітей гріхом, але просто це як аналогія. Ці діти, вони зайшли всередину, літак піднявся, він прямував з Токіо, чи з Пекіну, точніше, до Москви. І через 4 години він пропадає з радару. І ніхто не знає, куди дівається цей літак. Але в основному вже служби знають, якщо літак пропав, це не просто так. Виявляється, що цей командир літака, у нього головний штурвал, але помічник завжди сидить поруч. Командир встав і запропонував своїм дітям по черзі просто посидіти на цьому місці. Вони спочатку сіла дівчинка, трошечки там похитала кермом, і якби в результаті все було нормально. Нічого вона не вплинула, ніякі служби, ні на чого. Потім сідає син. І вони летіли на автопілоті. Син почав теж там керувати, наче все нормально. І ніхто не помітив, як він дав трошечки більше сили, ніж треба. І протримався 30 секунд. Це означало, що частина автопілоту вимикається і передається в ручне управління пілоту. І так трапилось, що сам літак, воно почало переворачувати, почався крен. І це називається неуправляємий крен. Тоді, коли ти хочеш виправити назад, а вже в тебе шансів дуже мало стає. І коли він спочатку непомітно, а потім різко почав клонитись в одну із сторін, і інший пілот, він хотів дотягнутися, щоб втримати штурвал, але через силу тяжіння його настільки відкинуло назад, що він просто не дотягнувся. В результаті цього померло 75 людей. Це всі люди, які знаходились на борту літака. Не вижив ніхто. І основна причина, чому це трапилось, тому що в кабіну пілота зайшли люди, які там не мали бути. Так само трапляється в нашому житті. Коли ми впускаємо в нашу сферу життя тих речей, які там не повинні бути, рано чи пізно, це може призвести до сильної катастрофи у нашому житті. І, можливо, хтось скаже, окей, я вже якийсь довгий час, я оступився, я вже запустив гріх в одну із сфер, і все, у мене просто вже вона кудись відійшла. І як написано в Біблії, що ворог, він приходить тихенько. Ворог не вламлюється в двері, не вибиває їх так, щоб всі прокинулись. Він тихенько приходить. І тихенько починає нас губити. І як сказано, що він прийшов вкрасти, убити і погубити. Щоб врешті-решт ми залишились ні з чим. І вірність, яка раніше нас тримала, ми вже про неї прозабули, ми вже не знаємо, що там відбувається. І можливо зараз в тебе просто одна сфера так улетіла. Можливо, ти допустив гріх ще поки що в одну сферу. А можливо, у тебе всіх сфер немає. Чи можна музиканта, будь ласка? І ти зараз сидиш і думаєш, добре, але як мені це відновити? Можливо, я ще навіть ніколи не був з Богом. Я ніколи навіть не встиг ще приліпитися толком, а в мене вже нічого немає. Я не знаю, що мені робити далі. Я знаю, як все, як я казав на початку, ми знаємо, як все можна втратити. Але я не знаю, як це все можна відновити. І як сказано в Слові Божому, що злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. А Ісус каже, я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Я добрий пастир. Добрий пастир кладе своє життя за овець. 2000 років назад Ісус знав, що багато з нас можуть оступитися, що багато з нас не буде знайомі з Ісусом, що ми обов'язково налажаємо в якійсь із сфер, а можливо і всіх, і ми не зможемо бути щасливими тут на землі. І Він прийняв рішення віддати своє життя на хресті заради усіх нас, щоб так, як Бог є вірним Богом, щоб дати нам шанс, дати нам ще один шанс
на спасіння, дати нам шанс. Можливо, навіть і не повернути ті сфери, які у нас колись були, але Бог готовий нам дати нові. І ці нові сфери. Вони тут завдяки Божій вірності, завдяки Божій любові до нас, завдяки те, що Він настільки нас всіх полюбив, що готовий знову тобі подарувати шанс, знову дати тобі надію, знову відновити, щоб ми мали життя і життя з надлишком. Давайте ми всі станемо. Бог може відновити кожну сферу нашого життя. Але у цьому є сенс тільки тоді, коли ми готові бути вірними, щоб знову не втратити те, що Бог подарував нам. Бог забирає наше зруйноване життя і дає нам нове тоді, коли ми готові бути вірним і йти до кінця. До кінця, доки не прийде нас останній час, остання година тут на землі, і ми не зустрінемося з ним. І все, що ми можемо забрати з собою, це буде наша вірність. І хотів би зробити коротенькі три висновки, щоб ми могли просто прийняти рішення. В першу чергу, це бути вірним Богу навіть у найменшому. Бути вірним у тому, що нам доручено на землі, щоб отримати винагороду на небесах. І останнє. Якщо ти втратив якусь зі сфер, або всі сфери, повернись до Ісуса і почни спочатку. Почни з вірності Йому. Я хочу, щоб ми мали зараз молитву, щоб, незважаючи на обставини у нашому житті, ми залишились вірними Богу аж до кінця життя. Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей час. Дякую Тобі за те, що Ти подарував усім нам надію. Ти подарував усім нам можливість бути зараз тут. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву святу, за те, що Ти помер за нас 2000 років назад і воскрес, щоб ми мали життя на небі разом з Тобою. Ти знав, що ми можемо в чомусь бути невірними. Десь можемо впустити гріх, десь можемо помилитися, спотикнутися. Але Ти вірний, Ти добрий, добрий пастир, який все рівно дає нам нову сферу життя. Все рівно відновляє нас, піднімає, укріпляє. І я прошу Тебе, збережи нашу вірність. Допоможи нам зберегти нашу вірність Тобі до кінця. Щоб, незважаючи на обставини, які нас оточують, які б не були бурі в житті, щоб ми могли продовжувати сіяти оце маленьке насіння, насіння, яке буде проростати. І, можливо, навіть ми його і не побачимо тут на землі, але побачимо тоді, коли будемо разом з Тобою. Я прошу Тебе, дай нам сили, сили втриматись. Підтримай нас, коли захитаються наші сфери, коли захитається наша вірність. Дай нам правильних людей, які зможуть нас вразумити. Дай нам, Господь, правильних людей, які зможуть підтримати. Боже, я дякую Тобі за все. І прошу, зроби з нас прикладом тих людей, які вірні Тобі. Щоб ми не тільки могли у когось брати, а й могли ще й віддавати. І вчити інших людей підтримувати у вірності Тобі. Я дякую Тобі за все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я хочу ще звершити одну молитву. Хочу помолитися за тих, хто ще ніколи не каявся. Або, можливо, ви каялися, але відступили від Бога. І в вашому житті зараз величезна пустота в серці. Ви знаєте, що є щось більше, є щось краще, але воно зараз не у вас. Ви або його втратили, або навіть ніколи не відчували. Я хочу вам сказати, що Ісус любить кожного, і сьогодні Він дає кожному шанс зустрітися з Ним.
шанс на те, щоб покаятися, прийти до Нього. І тоді, якщо навіть в тебе нічого немає, все розбите, Бог прямо сьогодні почне тобі дарувати відновлення сфер в твоєму житті. Знову вдихне в тебе надію, віру. І якщо ти зараз потребуєш це покаяння, якщо ти потребуєш того, щоб ти навернувся до Бога, щоб Бог став твоїм Богом життя, щоб Він був твоїм Спасителем, я запрошую зараз сюди наперед, до сцени. Де б ти не стояв, де б ти не був, знай, що сьогодні твій шанс. Шанс прийти до Бога. Шанс покаятися. Шанс змінити своє життя докорінно. Щоб, незважаючи на обставини, які тебе оточують, ти зараз міг відчути полегшення в своєму житті. Щоб зараз ти міг знову знайти оцей сенс життя. Знову побачити і зрозуміти його. Можливо, зараз ти стоїш на балконі, під балконом. Можливо, ти ще якось соромишся. Повір, не соромся. Твоє життя важливіше за сором. Твоє життя на небесах, твоя вічність, вона важливіша за те, щоб просто зараз переживати. Якщо навіть ти в малому залі, виходь. Ми будемо тебе чекати. Для того, щоб ми могли отримати оце спасіння. Якщо зараз ви є в цьому залі, ще буквально декілька хвилин ми почекаємо. Для того, щоб ви могли вийти. Тому, будь ласка, проходьте на сцену, приходьте сюди під сцену, для того, щоб можна було покаятися. Якщо зараз хтось, можливо, соромиться і не знає, чи прийти ще, чи не прийти, просто прошу, щоб цей шанс дійсно втримати. І, можливо, зараз ви є на своїх місцях. Давайте ми зараз всі закриємо свої очі і звершимо молитву. Повторіть просто за собою, але як від свого щирого серця. Наче це ви говорите до Бога. А ми зараз залом допоможемо вам. Дорогий Господь, я прошу Тебе, прости мене, очисти мене від всякого гріха. Я віддаю своє життя Тобі. Стань моїм Богом і Спасителем. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ці оплески для тих, хто сьогодні каявся, можливо, посоромилися. Але знаєте що? Якщо навіть ви не вийшли, прийдіть, будь ласка, у фоє. Там з вами познайомляться служителі і зможуть вам подарувати подаруночок, новий заповіт і книгу старшого єпископа. Тому хай Бог благословить усіх нас з миром Божим.